Первинні засоби пожежогасіння – це справжні помічники, які мають бути вдома, на роботі, в автомобілі, кажуть у ДСНС. Особливо зараз, коли від людини часом і не залежать причини пожежі. Зокрема, це може відбуватися і через питання з електропостачанням, де коротке замикання може статися навіть від одного холодильника. А наявність вогнегасника дає можливість загасити пожежу на ранніх стадіях. Нині вже є випадки, коли люди боролися із вогнем самостійно до приїзду рятувальників. Я особисто дуже люблю читати новини, коли присилають мені про те, що рятувальники поїхали на пожежу, але до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів пожежу було ліквідовано за допомогою вогнегасників. Загалом фахівці розрізняють вогнегасники двох типів – вуглекислотний та порошковий. Якщо після невеличкої пожежі і використання першого типу прилад можна почистити, помити і відремонтувати, то після порошкового його доведеться викинути. Тож, який краще для себе, кожна людина обирає самостійно, говорять у ДСНС. Вуглекислотний, якщо він розрахований більше там на електроприбори, на електропроводку там або якісь прилади під напругою, то порошковий він більш універсальний, він може як і на електричні всякі прилади працювати, так і на якісь меблі, там облицювання, він більш універсальний. Серед людей існує міф, що використовувати вогнегасник складно, але в ДСНС запевняють, у використанні сучасних помічників у боротьбі з вогнем немає нічого важкого. Користуватися ними дуже легко, вони сучасні, їх не треба привертати, їх не треба там струшувати. Вирвати кільце, вирвати, направити раструб на осередок пожежі і натиснути. Так ми щойно загасили пожежу. Навички поводження з вогнегасником – така ж незамінна річ, як і його наявність у безпосередній близькості до вас. Адже за потреби він може врятувати вам і життя, і майно, підкреслять у ДСНС. Тим паче сучасні помічники у боротьбі з пожежею легко використовувати на практиці.